наш дух нескорений, здолавши до смерти, заволодіє нашими дітьми. І нагло месників нові полки зростуть, і вас без жару порох розітруть. Нам Бог поможе, і народжена дитина візьме в опіку неньку Україну. Ви не надієтесь на свою дитину, а ми зажрьомося вашу Україну. Полки не встануть, і дітей не буде. Всіх б'ємо, замутим розійшлем. Слипче. Залізом його не. Та ти не знав своїй глухій парафії, що добра є наука, географія. Звуки, Камчатку, Колуму, всіх кортики у пентику селю. Я в Україні місця не залишу вам. Вдячне малоросам і рабам. Якщо ваш Туринська Україна ще не вмерла, то тепер загинемо!